Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас з Днем Прапора та наступаючим святом, 27-ю річницею Дня Незалежності нашої держави. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила Державний Прапор України. Згідно з указом президента України від 23 серпня 2004 року в країні започатковано щорічне святкування Дня Державного Прапора. Багато століть відбувалося формування нашого шляхетного та яскравого стягу – священного двоколору. Багато поколінь захисників української землі, нашої вітчизни – проливали кров та клали на плаху історії свої голови за цей величний символ. Сьогодні у цей святковий день почесне право підняти державний прапор України у нашому рідному селищі надається учасникам антитерористичної операції на сході нашої країни, які відстоювали цілісність і суверенітет нашої держави. До підняття прапора запрошується Зінченко Сергій Валерійович, Артикульний Віктор Іванович. Прапор – це дійсно символ держави. Символ держави, який має багатовікову історію. І ми повинні з вами пам'ятати про прапор не тільки в День Державного свята, а пам'ятати завжди, кожного дня. Бо він уособлює наш народ, нашу націю, кожного з нас. Любіть, поважайте, цінуйте Державний прапор України. Бажаю в цей святковий день всім віри в майбутнє, добрих справ на благо України. Бажаю, щоб всіх було все добре. З святом всіх! Слава Україні! Щиро вітаю вас з визначним святом Днем Державного прапора України. Наш прапор, він, ну, самий, як на мене, багато є прапорів держав, самий гарніший, але у його кольорі немає великих контрастів. Є голубінь неба і є колір достигаючого хліба. І це, мабуть, для України символічно. Цей прапор майорить у дні свят. Ми його схиляємо у дні траурні. Він на сьогодні майорить на позиціях наших захисників на сході України. І от перед початком сьогоднішнього заходу я спілкувався із Сергієм Валерійовичем, і він повідомив скорботну новину. Там, на сході, в тій бойовій бригаді, де він ніс службу, цієї ночі загинуло два наших бійці. Тож я пропоную вшанувати хвилиною мовчання тих, хто отримав, хто на сьогодні поклав свої голови і далі гине на сході України хвилиною мовчання, шановні пане. Yeah.
майбутнє. Вірю, Україно, бажаю, щоб щасливим був твій шлях. Я, як до матері, до тебе лину, у віршах славлю і в піснях. Вітчизну зі святом я вітаю нині, і хочу, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава, слава Україні, її народу, слава і хвала.